Підписчик, вони не трогають підписчики. Якщо не підписаний, Аська за перва плата. Ну, ми б з удовольствием. У нас не то, що нету. У нас... Вреду? Я не вреду. Там вреду. А це одну досить. Так, да, я ще не веду туди. Це за тут все по-модному, так? Да? Та ну я знаю, посвіл, я обычно там по місцему беру старовірок і таке, як мішки. Алексей, ти тоді зараз вибереш? Так ти мені, ну що мені вибирати? Ти мені скажеш, ні, ти вибереш, а я тобі візьму її. Щоб ти не вимазувався. Та раді Бога, ну я ж... Так, отгрузили два жевжика. Ось. І зараз ще приїде один чоловік, забере остальних. Ось так. Сейчас просто их приедут забирать, я их вывез сюда. Отсюда проще будет. Здравствуйте. Ну сюда так иди. Доброго. Ну так, так, да. А потом может туда, потом назад, да.
Ася. Да, ну я на быстро поставлю там. Понял? На быстро загну. Это реально можешь поставлять? А что ты? Эх, начали. Так вот тебе, кто папа с ней зашли, просил. Папа с Магалиной. Наоборот приезжать. А ты же где моя камера? Ася, иди сюда. Все? Ну да. Ось. Замарш. Также, друзья, заработала линейка нашей продукции торговой марки «Водовага». Есть и BMW D стартовая, и BMW D Grover, и премиксы. Премикс 4%. Вот такой вот мешок. Покажи. Вот такой вот этикеткой. «Водовага». Цена премикса 25 кг 4% 1565 гривень. Стартовый BMW D 980 гривень. Grover Finish 960. Вот так. Номер телефона 095-24-444-66. Юра. Юра там на заводе отправляет с завода по новой почте. Кому надо, заказывайте по новой почте и получайте, кормите и радуйтесь. А я делаю для свиноматок те, які сидят на норме. Покрытие свиноматки, поросні и также ще не покриті свиноматки 50 кілома. І потім висипаю сюди у ванну. І носю їм кожен день, утром і вечором даю. Кожна свиноматка в мене потребує 2,5-3 кілограма в сутки. Не більше. Опа. Лайфхаковська резиночка. Уже сколько год. Вот так. И вот так. Ну, это, друзья, из трех выводков, из трех свиноматок Эфок у меня осталось два порося. Один грижовик и друга кнопа. Ну, сама-сама маленькая. Я таких не продаю. То есть эту бздюшечку маленькую оставил себе. И, наверное, имя будет бздюшечка. Это Манюня. Манюня. Или Манюня. И грижовик. Грижовик, подивимся. Может, грижа сама по себе залезла, как и в предыдущую залезла. Ну, втянулась. Грижовик, конечно, от кнопи три раза больше. Ну не бійтесь, чого? Вони ще злякані. Добре. Бабуля, диви, яка вона мала. Я ж тобі кнопка, щоб ти тут не впала. Не впала. Це теж тут клітка і не скользка. Ну, грижа здорова. Вона така й була. Да? Що мені кажеться так? От так. О. Подивимося, що буде з грижовиком. Коротше, тут поки вони будуть сидіти. Корм я їм насипав багато, вода у них є. Тут теж хорошо. Ну, кнопа маленька взагалі, да? Ну, якась така от. Була на задньому соску, і зрозуміло, що її всі отталкували, не давали їй їсти. І вона і так. Ну, грижовик за неї горой стоїть. Грижовик здоровий такий проти неї. Ну, вона кушає. Оце грижовик обичне порося. Місяця. А та, бачите, не вдалась. Вона то піде в рост. Ну і будемо наблюдати, як вона піде в рост. Вона їсть хорошо. Зараза.
туди пригає в корито, як сайгачка. Я думав, як вона туди залізе, корито високе, а вона як сайгачка. Гип туди приг, і оттуда пригає, аж почти до центра полі так летить. Все время щось жує, в кориті сидить. Це що зараз ми зайшли, то вона злякана. Ну, а грижовик нормально. Так, ну що, хай ростуть. Виходить, будемо наблюдати. Используем белизну, делаем дезинфекцию сарая. Белизна и моющие. Размочили, протерли, вытерли насухо. Сейчас все покажу. В самом сарае стоит запах хлорки. Все, сьогодні ми освободили от поросяток барашку, вона зараз кричить, гуде, їсти їй насипав не дуже багато, ну щоб молоко перегорало за пару дней. Поэтому 2-3 дня її так буду на мінімалочках держати, щоб молоко перегоріло. І все, з поросятками, з цими зевками, всі виводки закончились. Тепер будемо чекати опорос від Нюри, від обізяни і від київлянки. Ось такі у нас пирожулечки. Ну що ти лізеш на нього? Ти, Вася. Уже ж Василій. Ця ще не загуляла, ожидаємо. Аматор ганяв. От так виходить. Трем. І от воно. Зразу моюще, хлорка. Ну все туди понакидували. І зараз відром чи шлангочку вдіну зілью і протираю насухо. І виходить дезінфекція. І зразу тут аж теж з хворкою промиваємо ці жолоба. Не спіша, потихоньку ми вже управились. Вечір. Вони вже поїли всі. У них усіх чистота і порядок. І порядок. Барашку переведу завтра. Завтра її перегоню вже в свободну клітку, поміняю її з київлянкою. Київлянку в станок, а барашку сюди. І хай барашка віддихав, вона викормила, все нормально. І хай віддихав ось як оця. Розвалилася, лежить собі, віддихає і взагалі нічого не колише. Все, бачите, от виноматка після станка, поросяток викормила, все нормально, претензій до неї особо нема, вона віддихає собі. Крутиться, вертиться, про поросят уже забула, нове місто, стресанула, я думаю, зараз її покриє аматор і все в неї буде в житті хорошо. Вона теж, я її так не дуже зараз кормлю, щоб молоко хорошо перегоріло. Отак должна свиноматка після станка віддихати. Ну це моє мнення. Я знаю, що на комплексах просто вони стоять постійно в станках. Ну, я ділаю все одно їм. Ця нагулялася, покрилася на барашки на місце. Ну, може, в другий станок, а барашку сюди. І так чередувати. Ці теж вже нагулялись кілька місяців. Все, будьте любезні в станочки, в роділочки. От такої. І от далі трем. Ну як трем? Віка тре, я то як оператор знімаю. Ну я зараз теж насухо шваброю самовижимаючий. Харе! Брошкіна. Ну в сараї запах як в туалеті, наче. От таке хлорка, якесь. Ароматизатор, отакий якийсь.
Все, от сейчас я йду, як наче в городі в Харкові в туалет зайшов. Мужський туалет. І отакий запах от тут. Тільки тут мужиків немає, тут одні. А ні, є аматор. Одні свині. І ходю отак гуляю. Барашечка, барашечка, барашечка. От, бачите, як воно все в пені. Все, роз'їдає минут. Ну, не знаю, 5-10, дивимося там по-разному. І потім це все злив водою, оцю пену все, і протер насухо шваброю. Зараз покажу. Так же само і в самих жолобках. Ось, мочимо хлорка, моюще і вимиваємо жолобки. Ділимо це не часто, ділимо там раз у, та, навірно, раз у дві неділі, десь отак. І все зганяємо туди, і теж їх дезінфіцируємо. Дезінфекція така. Всі знаєте, що я не купляю ніяку дезінфекцію, я не сиплю отой крейдою. Отак, де попало по сараю, тому що я сарай, во-первых, вимажу, все буде в оцій побілці, воно мені й даром таке не треба. А так от продезінфіцирував, ще набираю хлорку в обичний такий пульвик ручний і теж пшикаю станки і таке все. Я на дезінфекцію гроші не тратю. От слова взагалі. Я не спорю, воно хто робить, правильно робите, ну я цього не роблю. А ви мені кажете, показуй все, як ти робиш. Отак я роблю. Хлорки, ото мені хватить на півгода. Налив, продезінфіцирував, з водою розвів у пшикавку, попшикав станки, там клітки, якщо треба. І все, отак от. Ну, в принципі, проблем по якоїсь там бактеріям, заразам і так далі в сараї не наблюдаю. І отак же ось в жолобках, сюди пролазить щоточка і теж вимиваємо. Теж все так само. О, бачите, як? Потім змиємо. Отак. Дезінфекція. Зараз тут треба вимити. Потім макую сюди. І так же само на цій стороні. Ну, самому невдобно і миті знімати. Ну, сам смисл ви поняли. Воно вже біліє на глазах, прям світліє, чистіє. Зараз жолобки швидко пробіжусь без відео і покажу вам окончательний результат. Швабру сполоснув, поставив. І на цьому все, протерли насухо. Дезінфекцію зробили, жолобка теж протерли. Все більш-менш нормально. Виключаємо світ. І до завтра!